4000 квадратних метрів пожежі. Росіяни напередодні вдарили артилерією по торговельному центру у Нікополі. Полум'я понад 5 годин приборкували 70 рятувальників. За словами очільника області Сергія Лисака, росіяни двічі вдарили з артилерії та запустили безпілотник. Прилетіла в Марганецьку громаду. Про наслідки ударів в репортажі Олени Менделюк. Все, згорілося повністю. Ще нічого не видно. Стовп чорного диму здіймається над Нікополем. Горить найбільший гіпермаркет у місті. Першими на місце прибувають пожежники та поліція. Ноги! Три артснаряди російська армія направила у торговельний центр. Як ви бачите, тут не залишилося жодної вцілілої стіни. 4000 квадратних метрів зруйновано вщент. 5 годин вогнеборці намагалися загасити полум'я. 70 людей особового складу. Допомагали і нікопольці. Ілля був на місці уже за лічені хвилини після вибухів. Чи могли допомагали, скручували шланги, приносили деякі речі. Після цього позаду прибирали колеса, там все, що може горіти, щоб не перекинулась пожежа на ту сторону. Сьогодні ліквідувати пожежу заступила друга зміна надзвичайників. Хоси по садах багато стройматеріалів. Ось вам відкрізь. Чи небезпечно для вас? Не вже небезпечно, вже безпеки немає, небезпеки не може. Скільки зараз працює техніки один людей? Дві машини техніки, 7 чоловік працює. Отже, близько 20 годин на місці працюють рятувальники. Вони продовжують розбирати конструкцію, адже там під завалами досі тліють будівельні матеріали. Ламінат дуже великим слоєм лежить. Він кліє потихеньку, ми не можемо його протушити. І зараз ви що розбираєте для того, щоб дістатися до? До полу, до цементу. Це треба сюди, щоб його затушити. На момент удару у торговельному центрі було близько 30 працівників, плюс відвідувачі, розповідає працівник гіпермаркету. Поранених і загиблих немає, бо від початку тривоги всі пішли в укриття. Після того, як було 3 прильоти прямих влучань у магазин, було вольове рішення прийнято директором маркету. Він провів евакуацію людей повністю, всього персоналу. Ніхто не постраждав, всі живі, всі здорові. Російська армія б'є з артилерії по торговельному центру вже не вперше, утім цього разу наслідки незворотні. Маркет знищений повністю. Нікополь майже щодня накривають з артилерії, атакують і дронами камікадзе. Лише за останню добу внаслідок обстрілів пошкоджено близько 10 приватних будинків. У Віктора знесло частину стіни від літньої кухні. Ворожий снаряд прилетів просто на його город. І воно ж так, то тут почуєш, то там почуєш, то тут почуєш. А це вже побачив, що воно прилетіло сюди. Це просто працюють на знищення міста. Народу тут оправдань немає. За 2 роки великої війни в Нікополі через ворожі обстріли зруйновано майже 5000 об'єктів. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини.